Жителька Миколаєва Людмила нещодавно повернулась до міста із села. До цього ранку її будинок залишався цілим. Зразу сирена прогуділа, потім два взриви такі, а тоді я з хати виходжу в кухню. А тоді, як почало це молотити, я звичайно, як це, я дивлюся, куди воно летить. Син чи внук кричить: бабуля, ховайся. Я бігом в кухню, забігла, двері закрила, все мене, як почало тіпати, вийшла. Я кажу, у сусідки вікно розбило. А внук каже: бабуля, подивися, каже, нас всі три вибито. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірили та знешкодили нерозірвані касетні боєприпаси у приватному житловому секторі міста та на вулицях біля різних закладів та установ. А там ще що є у вас? Ні, ось все. А одна труба там оборвала мені доску. Було знайдено залишки касетних елементів, також залишки ракетних систем залпового вогню «Торнадо-С». Було велика кількість неспрацьованих касет. Також ми знайшли уламки в аптеці, теж від залишки від «Торнадо-С». В житловому секторі знайшли там велику кількість неспрацьованих касет. Багато постраждали частні сектора, вікна, двері, також в паніці люди. Дуже просимо вас не торкатись цих вибухонебезпечних предметів. Якщо ви знайшли, зразу телефонувати на 101.